для 32 пейджів на сторінку він становиться трошки навіть більше, та більше. А якщо брати більші блоки, він становиться ще й менше. Тобто тут вже можна гратися, який індекс вам краще підійде. Більш ефективний, менш ефективний. Саме головне цього індексу – це компактність. Тобто сіньорські бази даних вони так само роблять. Вони багато хто створюють подібні індекси, щоб швидко шукати саме на диску. Коротко пройдусь по такій структурі як JSONB. Я думаю, всі чули про неї, але одна з цих речей, коли багато хто казали, ми будемо використовувати MongoDB або подібні document-oriented бази даних, тому що це ж SQL, тут схема, тут таблиці, треба мігрувати. Ну і PostgreSQL розробники сказали, окей, ось вам JSON, ось вам потім зробили binary JSON з індексами. Все. Є питання, питань нема. Тобто можна використовувати бінарний JSON, він достатньо компактний в самому філді. Його можна конкатенувати, додати, опрацьовувати, шукати по ключам. Є безліч операцій. Тобто можна, наприклад, зберігати якийсь geo.json, а потім шукати якусь точку усередині. При цьому вам не треба буде екстрактити його. Ви просто кажете select from keys, key дорівнює такому-то, хочу знайти те-то. І саме головне, що ви зможете створити на це індекс і шукати достатньо ефективно. Тобто той point, що, наприклад, нам потрібні документ-орієнти бази даних, вже не має ніякого сенсу для цієї бази. Аналітика. Саме головне, що часто буває, ми на сьогоднішній день багато хто знайшли, як правильно зберігати big data. Тобто ми їх зберігаємо, в нас там терабайти, гігабайти, скільки завгодно. Саме головна проблема, ми так і не навчились, що з ним робити. Тобто лежить воно мертвим грузом і добре. Аналітика – це якраз та річ, яка потрібна нам допомагати знаходити з цих даних те, що треба бізнесу, щоб зрозуміти, що там відбувається, як підвищити конверсію, якщо це треба. Перше – це такі речі, як WIS. Тобто Postgres може ви одним запитом може створювати subselect. Тобто ви можете WIS, prepare data, щось робити, додати. WIS він може бути декілька варіантів, тобто ви можете переюзувати дані по декілька разів. Що це вам дає? Що в реальності, як він це працює, він просто створює temporary таблиці на кожний WIS в пам'яті і потім перевикористовує ці дані. Що саме добре, що WIS може бути рекурс. Тобто ви можете рекурсивно його опрацьовувати, щось робити з ним. Тобто тут майже, якщо іноді там погубити, можна знайти деякі речі, коли майже програмування роблять тільки одним SQL. Тобто як щось там розраховувати. Таня, а WIS один раз використовується на один запрос? Чи може бути і декілька? WIS і as some data, as якийсь value, select. Кома, as інша data, as select from prepared, або інше. Ви можете хоч десяток їх накліпати. Так, можна декілька стейтментів з одного виду? Ні, тільки один. Декілька стейтментів з одного виду? Так. На репліці я впевнений, що не можна створити темпові таблички. На репліці можна подібні конструкції використовувати? Ще раз. На рік-онлі репліках, на слепах, не можна створити темпові таблички. Є обмеження, але цю конструкцію можна використовувати? Так, це просто він створив пам'ять. Це не ви створюєте. А на стейпері я тут не можу стейпати. Ні, тут декілька. Скільки завгодно? Ні, ну, всі квелі можна теж декілька відів робити. Ні, після виза. Select from, це ти є. Microsoft SQL перший раз ти його робиш. Так. І далі ти не можеш це теж. Почнемо далі. Віконні функції. Віконні функції допомагають вам робити aggregation разом з селектом. Тобто, якщо хтось працював зі старими версіями MySQL, там можна було зробити якийсь aggregation і зірочка select, що невірно. Тому що все, що ви використовуєте в GroupBy або в якійсь агрегації, повинно бути тоді всі поля, які забираються, повинні також використовуватися в якійсь агрегаційній функції. А в нових версіях вони це пофіксували, тобто зараз це не можна так робити, воно рухається. Але іноді, ось, наприклад, у нас є табличка M-Salary, у нас є Department Name, Employer, кількість і Salary, наприклад. І ми хочемо, наприклад, по DepName, по типу порахувати середню зарплату. Тобто у нас є ось тут salary,
У нас є девелопери, і ми хочемо середню зарплату по цим серверам. При цьому по кожному окремо. Тобто, що ми робимо? Ми створюємо aggregate function over partition by depth name. Цю саму ми отримуємо, що девелопер не середня зарплата 5-20, у персонал 3-700 і у sales 4-766. Тобто, це працює через window функції. Так можна робити, наприклад, рахувати через наступний, тобто використовуючи попередній field. Тобто тут, наприклад, ми використовуємо суму. Ми рахуємо суму кожної зарплати через попередню. Тобто спочатку initial field цей самий, наступний вже додається і так до кінця, де ми маємо остаточну суму. Теж можна використовуватися в деяких агрегаційних репортах. Ще така річ з'явилася у 9.5, це те, що тепер можна використовувати фільтр замість case then. Це якщо вам треба додаткові агрегації робити по якимось умовам. Тобто ви можете просто казати мені там само або аккаунт якийсь специфічний, де відфільтрувати по якимось умовам. Тобто у вас тоді використовується, що одним селектом ви можете агрегувати декілька по умовам речей. Order set. Aggregation. Це додаткові функції, вони з'явились в 9.4. Є такі речі як percentive count, mod, це мода, rank, decent rank і багато інших. Тобто, наприклад, ось мода використання. Мода – це теж найчастіше, як я вам сказати, найчастіше попадаючий value і у філді. Тобто, якщо у вас там один-два якісь цифри, то ви кажете мода, і він каже дев'ятка, там і найбільше. Ось і все. А тепер подумайте, як вам це зробити просто в скелі, без використання подібних функцій. Ренк. Тобто, коли вам треба зробити ренк кожному окремому рекорду. Тобто, наприклад, ви створюєте таким чином ренки, потім цей ренкінг можна використовувати подалі, для наступних репортів. Тут він використовується, просто ренк видає його стирками, тобто, тому що він далі нумеровий. Можна використовувати dense rank, який без дирок. Тобто він просто ранкує кожну, наприклад, hey, він дає їй одиничку, B, двійку і так далі. В 9.5 з'явились grouping сети. Grouping сети – це ось, наприклад, у вас є деякий бренд, є розмір і скільки продаж було зроблено. Приходить sales і каже, мені треба репорт, в якому я хочу дізнатися, скільки було продано FU, скільки bar, скільки по розміру L і по розміру M. По ось речей вам треба робити декілька запросів групування. Але ми можемо використовувати grouping set, який нам видасть повністю, ми кажемо, у нас є grouping set, brand, size і все разом. І цим самим ми отримуємо, що FU, наприклад, 30, то можемо перевірити 10-20. Bar у нас буде 20, L 15, 10,5 і M буде 35. Все разом 50. Тобто ми цим самим так. Grouping set, это значит, что мы можем использовать в сете несколько полей для группировки. То есть бренд, запятая, друг сет. Size, ще, скільки завгодно. Тобто тут просто два для простішого показання, тому що чим більше їх, тим росте більше ця таблиця. Тому що далі, наприклад, в різних агрегаційних системах використовується така річ, як Cube. Cube допомагає нам тим, що він створює саме куби. На всі ці запроси. Тобто він групирує вже по бренду і сайзу, наприклад. Тобто по декілька, по три, по чотири може створювати. Тобто це групування з іншим групуванням. Це якраз для таких речей, які там займаються статистикою, щоб вивести всю інформацію. Тобто ми маємо тут інформацію по FU окремо і по FU, наприклад, з розміром E. Куби, скажімо так, його... Ось, наприклад, ми бачимо, що тут дуже простий, з трьома речами теж дуже просто уявити, що трьома і так далі. Це я вже сам не уявляю в голові, що за куб виходить, але ось.